Створення ракет-носіїв та супутників дистанційного зондування Землі. Останніх в Україні досі немає. Хоча конструкторське бюро «Південне» такий супутник розробило. Називається він «Січ-2-1». Його вже зібрали. Тепер треба знайти гроші на запуск і страхування. Це близько 10 мільйонів доларів. Але у 2020 році на орбіту «Січ-2-1» не запустять. Слід чекати своєї черги. Також керівник інформаційного забезпечення КБ «Південного» Сергій Полуян розповів 9-му каналу про співпрацю між Україною та Канадою. Так, пусковий майданчик «Циклону-4» буде в Канаді, а самі ракети робили в Україні. А от для ракети «Циклон-4М» тільки почали готувати проєктну документацію, шукати виробників деталей і постачальників. У «Південному» сподіваються, що вдасться залучити до роботи в першу чергу українських виробників. Сподіваємося, що українські підприємства не будуть стояти осторонь, а будуть все-таки залучатися до створення цього проєкту. В основному це машинобудівна галузь, це вузли, агрегати точної автоматики, це металоконструкції. При створенні космодрому потрібні всі.